Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр. 15:20 маємо на годиннику. Це означає, що наступні 2 години ми проводимо в компанії одне одного. Окрім того, що у нас 15:20, у нас з вами ще і 497-ма доба нашого героїчного протистояння ворогу. І окрім того, що у нас 497-ма доба, у нас з вами, як ви пам'ятаєте, з понеділка розпочався ще й зворотній відлік, який ми рахували саме з понеділка. Там було 3, 2 і, відповідно, сьогодні у нас... Один. В цей самий один, коли ми відкрили очі, то розпочалося, я так розумію, в кожного українця словами «цей ранок», «цей день», «цей час» з того, що він сказав. Ну що, вижили? Виходить приблизно так. Чому вижили ми? Тому що рахували дні, години і хвилини до моменту, коли Запорізьку АЕС покинуть представники Росатому. В якийсь один момент вони раптом вирішили, що їм там більше робити немає чого. Виявляється, їх туди ніхто не звав. Виявляється, Запорізька АЕС їм, в принципі, не потрібна. І вони собі збирають потихеньку свої пожитки, манатки, ну, як свої. Давайте бути чесними, вони ж прийшли з пустими, з порожніми руками, окрім зброї, звісно, яка була в них в руках. А з нашої української АЕС вони, здається, вже повиносили все, що могли відкрутити і винести. Все, що поміщалося в їхні загрібущі лапи. Тому що завжди, де б вони не були, вони, відповідно, завжди все загрібають в свої лапи. Тож, напередодні, чому кажу вижили, тому що напередодні ввечері з'явилося ще і ще одне нагнітаюче повідомлення від Росатома, який підтвердив наміри щось вчинити на Запорізькій АЕС, щось у сенсі якогось теракту. Але, звісно, вони ж не могли сказати, що ми то збираємося зробити. Вони, звісно, те, що вміють робити якнайкраще, показали пальцями, сказали, ви не повірите, Збройні Сили України збираються бити по Запорізькій АЕС. Ми тут, взагалі, каже, не до чого. Просто стоїмо тут, спостерігаємо і будемо то все фільмувати, як це буде все відбуватися, напевно. Але, може, і не будуть, тому що ж збираються звідти. Так от, сказали, що ЗСУ нібито збираються в ніч на 5 липня атакувати ЗАЕС із застосуванням високоточної зброї і навіть безпілотників камікадзе. Ніби нам немає більше на що ті безпілотники камікадзе використовувати. Так от, радник глави Росатому Ренат Карча, або ж просто один із російських терористів, не обов'язково запам'ятовувати його ім'я, воно вам все одно, в принципі, нічого не скаже. І тут, знаєте, одним Ренатом більше, одним Ренатом менше, попробую їх всіх запам'ятати. Так от, один із цих росіянських терористів, він сказав, що нібито Україна має намір ударити також по станції ракетою .U. Ну, певно, точка У, тому що вона є і на території Росії в користуванні, і ми бачили це прекрасно, та? Тому, певно, розраховуючи на те, що буде важко потім довести, чия саме це точка У була, то вони зможуть це зробити. І зроблять це нібито Збройні Сили України, щоб ви розуміли, боєголовкою, начиненою радіоактивними відходами. Ну, тобто ми не можемо так просто заспокоїтися, щоб, знаєте, підірвати АЕС і зробити собі погано. Ми хочемо це зробити ще і радіоактивними відходами, ну, щоб зробити собі максимально погано. Ну, ми такі українці, знаєте, от прям нас хлібом не корми, дай зробити собі гірше. От дай собі зробити так, щоб 10 років на території Каховської ГЕС або ж на тій території, де не було доступу води завдяки тому, що була Каховська ГЕС, люди могли собі жити, процвітати, будувати бізнес і, відповідно, будувати щасливе майбутнє. Ми то зробили нібито ж, по їхній думці, спеціально для того, щоб того всього не допустити. Тепер ми маємо ще й АЕС підірвати, щоб цього всього не допустити. Ну, ми такі українці, знаєте. Дуже хочемо, щоб Росія жила красива і щаслива, а собі зробити гірше. Всігда хочемо. Ну, десь так має розмірковувати Росатом, який заявляє саме про це. Ну, і що ж з цього приводу кажуть в нашому Міністерстві оборони? Кажуть, що Московія робить все, щоб нагнітати ситуацію навколо ЗАЕС і може вдатися до терористичних дій на її території, на території АЕС, щоб таким чином переломити хід війни і зробити це, відповідно, на свою користь. Обидва сценарії, як залякування терористичними діями, так і безпосереднє вчинення цих терористичних дій РФ, є інструментом досягнення воєнних цілей. Ну і що робити нам з вами, спитаєте ви? Я скажу, зберігати спокій і довіряти виключно офіційним джерелам інформації. Якщо на ранок цього не відбулося, ми ж знаємо прекрасно, що це не означає, що це не відбудеться в будь-якого іншого дня.
тому що, як ви пам'ятаєте, дату вторгнення переносили кілька разів, завдяки тому, що про неї стало відомо і про неї розказали. Але тут, знаєте, така історія, дату ніхто не оголошував від самого початку, а тут у мене таке відчуття, ніби вони спеціально, максимально увагу зараз прикута до ЗАЕС. Нібито вони, знаєте, це як дивишся за фокусником на сцені, та? Поки він тобі щось розказує, показує, переводить пальцями, в цей момент фокус робиться іншою рукою. От в мене таке відчуття, ніби нашу увагу намагаються зараз переключити на ЗАЕС, щоб ми всі туди спостерігали за нею, дивилися, відстежували радіаційний фон і все інше. А іншою рукою роблять якісь фокуси. Які фокуси? Це нам з вами ще потрібно буде з'ясувати. Так от, довіряємо офіційним джерелам, довіряємо Міноборони, ну і, звісно, зберігаємо спокій. В разі, якщо у вас, знаєте, так трошечки десь паніка прокльовується, то, відповідно, в цей самий момент ми відкриваємо що? Ми відкриваємо мапу з даними Save EcoBot. І відстежуємо фончик і дивимося, наскільки зараз забруднена або не забруднена повітря в Україні. Ну і, відповідно, спостерігаємо за ним і дивимося, чи відбулося якийсь викид на АЗС, чи не відбулося. Що там відбулося, як там відбулося. Ну і от це от все. Користуйтесь, допомагає трошечки нервішечки заспокоїти, щоб вони не шалілі. Я думаю, що скоро наші колеги, знаєте, замість погоди будуть читати інформацію з сайту, як там поживає наша екосистема. Ну і, звісно, знаєте, що би там не говорили, зараз українці обожнюють вас, які реагують на все це мемами. Звісно, ну якби, а як інакше? Якщо ми не можемо тому ніяк протидіяти, то ми починаємо максимально намагатися з того хоча б посміятися. Так от, кажуть, як зараз українці, не переживай, переживеш. От приблизно так і я вам можу сказати, тому що так каже нам і інститут, колишній працівник Інституту ядерних досліджень, каже, слухайте, навіть в разі апокаліпсису, навіть найгіршої ситуації на АЗС, оцього апокаліпсису, в принципі, не буде. Чому не буде? Тому що навіть якщо вирветься все, що знаходиться всередині реакторів, найгірша ситуація буде все одно краще за те, що було внаслідок Чорнобильської аварії. Чорнобиль пережили, і це ми теж з вами переживемо. Ну і станом на зараз Запорізька атомна працює в штатному режимі, про це повідомляє компанія «Енергоатом». За даними Запорізької обласної військової адміністрації, значних переміщень живої сили і техніки окупантів наразі не помічено, там все стабільно. Радіаційний фон в 30-кілометровій зоні, я вам показала, він стабільний. «Енергоатом» каже, що рівень води у ставку, завдяки якому охолоджується Запорізька атомна електростанція, стабільний. Ну і, відповідно, ситуація є контрольованою. Ну, знаєте, мені здається, що зараз про Запорізьку АЕС говорять всі, окрім по факту тих, хто мали би про неї говорити. Я маю на увазі кого? Я маю на увазі МАГАТЕ. Тому що коли Україна каже про те, що зверніть, будь ласка, увагу, МАГАТЕ каже 9 чи 10, глуха баба не бачить нічого. От приблизно таке щось говорить нам зараз МАГАТЕ, тому що каже, слухайте, ну, взагалі немає ніяких проблем, все нормально, каже, ніяких провокацій не помічено. В своєму свіжому зведенні МАГАТЕ навіть поки не повідомляє про будь-які загрози для цієї самої станції. Зараз все, на чому зосереджена їхня увага, щоб ви розуміли, на відключення лінії електропередач станції. Каже, там прибувають наші фахівці, все нормально, вони нічого не кажуть нам, значить, все хорошо, ніяких проблем в тому немає, значить, все нормально, каже МАГАТЕ, а ми їм кажемо, а ви на дах виходили? Ну, дуже інтересно. Там просто за оперативну інформацію на зовнішній крівлі 3-го і 4-го енергоблоків ЗАЕС були розміщені якісь сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Ні, не виходили, не бачили? Ну, то подивіться, будь ласка. Дуже нам цікаво вашу думку почути з того приводу. Тому що, ну, сам цей підрив, він не може і не має нашкодити енергоблокам, але він може зробити, знаєте, таку картинку, ніби відбувся якийсь обстріл з боку території України. Ну, вони потім підуть, покажуть, кажуть, от дивіться, от десь сюди, значить, дрон прилетів. Точно, зуб даю, відвічаю, скажуть ті, хто знаходилися в той момент на Запорізькій АЕС.
Тому, МАГАТЕ, зверніть на це, будь ласка, увагу. Ну, дуже хочеться від вас почути якихось коментарів. Дуже нам би то було потрібно від вас, тому не підганяємо, звісно, не спішіть. Ну, вже ж 5 числа зранку всі прокинулися, значить, що? Значить, нічого такого серйозного не відбулося. Ну, а значить, ви можете собі дозволити трошечки, знаєте, там, поснідати, пообідати, повечеряти, потім прогулятися десь, якщо у вас там десь буде час на ту саму крівлю, і подивитися, що ж там залишили кляті окупанти, коли виходили з Запорізької АЕС. Ну і поки МАГАТЕ зайняте своїми справами, поки ми чекаємо від них якихось коментарів, а три рази давно ми не чекаємо коментарів від МАГАТЕ, ми говоримо ще про одну історію, яка мала місце напередодні, а саме про те, що в Чечні побили журналістку Олену Мілашину і адвоката Олександра Нємова, які їхали на вирок Заремі Мусаєвій. Це мати братів Янгулбаєвих, які, відповідно, як ви пам'ятаєте, ворогують, є ворогами самого Рамзана Кадирова. І свого часу Абубакар Янгулбаєв пропонував навіть обмін Кадирову, казав, окей, якщо у вас є якісь претензії до мене, до моєї сім'ї, то, відповідно, ви можете взяти мене і засудити, але відпустіть матір. Звісно, такими методами Кадиров не працює, як і вся Росія, тому, відповідно, не відпустили Заремі. Кадирівці перегородили, кажуть, шлях машиною журналістці і адвокату, в якій їхали Мілашина і Нємов з аеропорту, побили людей прямо на дорозі. Журналістці зламали пальці після того, як вона відмовилася давати пароль від свого телефону, а потім обрили їй голову і вимазали обличчя зеленкою. Адвокат також отримав тяжкі травми. Ну і, як завжди, ось ця, знаєте, свирепість і кровожадність, так саме можна охарактеризувати всі дії людей Кадирова, вони здатні демонструвати всю цю свою кровожадність і свирепість виключно до беззахисних людей, ті, які не можуть чинити їм спротив, або не мають сил чинити їм спротив, або не мають засобів для того, щоб чинити їх спротив. Бо як їхати на Ростов, так вони в пробці застряли, розумієте? Вони не можуть приїхати і поговорити з Пригожиним особисто з глазу на глаз і там якось з'ясувати стосунки та там на місці. Ні, вони в пробці стоять. Ну, ми ж розуміємо чудово, та десь на кальце золотом, навірно, застрялі в пробках, не могли під'їхати. А як вислідити журналістку і адвоката, так це вони можуть, це вони легко, це їм вдається, це вони, звісно, молодці. Ну і в реальних боях ви теж бачили, та, як вони себе поводять, це ж відомі тікток-блогери. На першій лінії їх не побачиш, і навіть якщо ми говоримо з захисниками, які вже певну кількість часу обороняють Бахмут, вони кажуть про те, що побачити Кадирова або ж кадирівців десь на фронті, окрім як в рації, в телефоні, їх неможливо більше ніде. Тому ми знаємо, на що вони можуть, на що вони здатні. Давайте долучаємо до нашого ефіру чеченського юриста і правозахисника Абубакар Янгулбаєв з нами на зв'язку. Я вас вітаю. Здравствуйте. Добрый день вам. Я пересказала немножко историю. Если у вас есть ее развитие или же больше подробностей, тогда хотим от вас их услышать. Елену Мілашину и Александра Немова после нападения отвезли в больницу и после больницы в Беслан, в Бесланскую больницу. И оттуда уже на чартерном рейсе из аэропорта они полетели в Москву. То есть с ними все хорошо, насколько это возможно в этих условиях. Их жизни ничего не угрожает, насколько мне известно. Рамзан Кадыров сказал, что разберется. И сразу после этого местный министр пропаганды заявил, что видит след западных спецслужб, что вот они это все сделали, попытался на них переложить вину. И в целом они звучали очень смешно и неправдоподобно. В первую очередь потому, что такого рода нападение и не просто покушение на жизнь, да, сами убийства даже совершались в Чечне. Правозащитников и независимых журналистов в Чечне пытали, сажали по фейковым делам в тюрьмы, их избивали, их убивали, и все это происходило. Их офисы громили, сжигали, машины тоже разбивали.
И ни разу мы не видели ни одного уголовного дела, доведенного до суда, где увидели бы виновных людей. И каждый раз почерк один и тот же, и это не почерк западных спецслужб, просто потому что зачем нужна Елена Милашина западным спецслужбам? Я вот вообще не понимаю. В то время, когда Кадыров раз за разом каждый год всем независимым журналистам объявляет то там, смертную казнь, то кровную месть и обещает, что кто-то из его шайки совершит это преступление, убьет кого-нибудь и обязательно посадит. Вот. Я полагаю, что сейчас будет то же самое. При этом Кадыров в очередной раз промолчал и не прокомментировал приговор в отношении моей матери и никак не комментирует мое предложение обменять ее на меня. «Разберемся», — сказал Кадыров, ну, по крайней мере, так написал в своем телеграм-канале, дал поручение компетентным службам приложить все усилия, по-моему, они уже как раз приложили все усилия, чтобы установить личность нападавших. Органы приступили к работе сразу же после сообщения о ЧП. Ну что ж, тут, как говорят, главное не выйти самим на себя, но, по-моему, в этой истории не выйти самим на себя будет прям очень сложно. У меня вопрос вообще, что делают западные спецслужбы на территории Чечни? Это вот и поэтому и было смешно. Заранее мы уже предсказали, что будет происходить дальше. Но самое главное, нам скажут, что камеры не работали, установить людей невозможно. Все, на этом дело даже не возбуждаем, закрываем. Это и произошло. Уже и правозащитник при Рамзане Кадырове это сказал, местные правоохранители это сказали, что вот люди, которые действовали, они действовали в балаклавах, у них не было видно лица. Камеры в этой области, в этом месте не работали, машины были без номеров, затемненные. Но вместе с этим все в Чечне знают, что в затемненных машинах передвигаются только кадыровцы, только у них есть привилегия убирать номера со своих автомобилей, так как любой другой гаишник их сразу остановит и у любого другого отнимет машину. Просто даже не в рамках закона сразу отбирается машина, ставится на штрафстоянку, и пока ты не заплатишь деньги, и пока ты не заплатишь деньги за эту, выкуп за эту машину, тебе ее не отдают. И плюс у них было оружие, они угрожали им, они наставили на них пистолет и угрожали, что если они не отдадут телефоны и не разблокируют их, они, во-первых, их убьют и отрежут им пальцы для того, чтобы можно было разблокировать эти гаджеты. Вот, и такую привилегию и такие методы, и при этом оружие, это все может быть только у кадыровцев и только у них. Александр Немов, это адвокат вашей матери или он... Это адвокат, да. Он с самого начала в этом деле находится, и я с ним лично тоже знаком. Мы не раз работали, будучи, когда я был юристом в комитете против пыток, по общим делам взаимодействовали, я его лично знаю, очень хороший человек и профессионал своего дела. То есть на приговор он не попал, или же заседание перенесли, или приговор уже был озвучен? Приговор, несмотря на то, что не смогли явиться, получается, адвокаты моей матери, судья объявил, огласил, и мать просила перенести день оглашения ввиду вновь новых обстоятельств. Суд отказал и объявил, и дал сразу максимально возможные, который прокурор запрашивал 5,5 года колонии общего режима. То равнозначно лично для меня, с учетом всех обстоятельств и ее состояния здоровья, смертному приговору. А сколько шло следствие и за что такой приговор? Ну, я понимаю, что придумать могут все что угодно, но официальная ихняя версия. Следствие длилось, по-моему, год, если я не ошибаюсь. Да, год. С нового года началось уже судебное следствие, ну, то есть судебные процессы, если иначе. В ходе расследования, ну, то есть вообще эти обвинения появились только по факту ее похищения. Первое, главное обвинение строилось вокруг ее нападения на сотрудника полиции, которому она якобы истязала, или разорвала, грубо говоря, прям, если слушать показания самого потерпевшего полицейского, то она чуть ли не разорвала ему лицо ручкой, то ли когтями, он сам так и не понял.
Ну, эти разночтения и разноречия только лишь из-за того, что факта придуман, его нет. Это доказать отрицательный факт, доказывание отрицательного факта. Следует другая статья, это в части мошенничества. Ее добавили для того, чтобы можно было ее, во-первых, держать в СИЗО, ну, то есть там по практике применения мер пресечения, а также по практике применения наказания. Одной статьи было бы недостаточно для того, чтобы дать вот прям все 5,5 года. Пришлось бы дать там не больше 3 лет, с учетом также смягчающих обстоятельств по российскому законодательству. Вот. И поэтому они решили сделать несколько квалификаций, и по каждой квалификации сделали каждую из них тяжкой, для того, чтобы удерживать ее в СИЗО. Вот. И во втором обвинении по мошенничеству в принципе нет никаких доказательств. Это даже в самом обвинительном заключении ссылаются только на одно единственное доказательство. Это показания осужденной и ранее судимой женщины, которая пошла на сговор со следствием для того, чтобы ей скостили срок, и просто с воздуха обвинила мою мать в том, что она ей подсказала брать кредиты в каком-то там 18 году, еще в то время, когда моя мать уже не живет в Грозном, мы, в принципе, никто, не то что наша семья, никто из нашего рода эту женщину не знает, никогда не видел, никогда мы с ней не контактировали, с такого рода людьми мы, в принципе, не контактируем. И вот она обвинила, потому что ее, как она потом делилась, посадили в СИЗО, угрожали, что ее детей тоже привлекут к ответственности, их тоже будут пытать. И вот она якобы была вынуждена оклеветать мою мать, что, собственно, она и сделала. И вот по этому делу не было, в принципе, никаких доказательств. И к приговору мы надеялись хотя бы, что вот по мошенничеству это дело будет исключено, то есть хотя бы по этой статье ее оправдают. Но нет, суд как будто бы вообще не обращая ни на что внимания. Я полагаю, что судья, возможно, даже испугался этого поведения кадыровцев в отношении журналистов и адвокатов, что любое послабление в его приговоре от запрашиваемого срока государственным обвинением Кадыров может считать как будто вот поддержка моей матери, нашей семье, из-за чего он тоже может попасть под давление. Просто был уже такой случай, когда в 17-м, если я не ошибаюсь, в 17-м или 18-м году, когда шел суд над моим братом, которого мы тоже так же вызволяли, защищали, отстаивали, на судью, который перенес. Ну, там, в общем, там была такая ситуация, которая была немного в пользу брата, и она не была связана с тем, что его отпускают, но просто там перенесли процесс по его ходатайству, по его просьбе, за что того судью избили. И об этом тоже писали еще. Но это был год 17 или 18, я уже забыл. Ну, я так понимаю, оспаривать приговор смысла нет никакого. Есть, почему нет? Это вот главное заблуждение, что когда кажется все тьма вокруг и нет никакого света, надо рубиться, нужно проталкиваться. И если бы точно так же, например, я там, или мой отец, или наша мать, да, мы вместе в тот момент вызволяли брата из каземат в Чечне, то если бы мы это так бросили, то он бы тоже не увидел свободу. А если бы там потом я его не вывозил, он сейчас находится в безопасном месте, я уверен, что и мать мы сможем спасти, и мы ее тоже добьемся ее освобождения. Этот срок в любом случае пройдет, мы будем добиваться и УДО, мы будем добиваться и того, чтобы если и не оправдание, то хотя бы чтобы снизили срок, чтобы как можно скорее выйти на условно-досрочное освобождение. Она в любом случае получит свою свободу, и на свободе ее уже ждет готовое, очень хорошее место, прекраснейшее. Мы за этим проследили, и в этой части я вообще не беспокоюсь. Наша задача сейчас точечно бить только вот в рамках этого дела, работать над ее освобождением. И, соответственно, параллельно веду еще работу уже против в целом диктатуры, потому что проблема же тут не только в моей одной матери, а проблема в целом во всем населении. Оно все находится в заложниках у Кадырова и у путинского режима. Пока вы будете работать со своей стороны, в каких условиях будет пребывать ваша мать? Она пока будет находиться там же, в СИЗО. Как бы это ни звучало, как я полагаю, из-за того, что на низовом уровне в Чечне, то есть обычные люди, да,
они могут, конечно, работать и быть взаимосвязаны с органами власти, но мир все равно не без добрых людей. И чаще всего бывает так, что абсолютное зверство творит в этой же власти творит меньшинство. А оставшаяся часть, ну, может быть нейтральна, но там тоже находятся в таком же меньшинстве и добрые люди, и сочувствующие люди. Тем более всем понятно в Чечне, что моя мать в принципе ни при чем абсолютно. Совершенно она ничего не делала, она просто стала жертвой всего происходящего, а жертвой конфликта. На самом деле, как бы это ни звучало, я не знаю, иначе как сказать, она стала жертвой борьбы мужиков. Ну, как это еще назвать? Ну, то есть мужики что-то между собой разбирают, один-то там кто-то там борется с диктатурой, другой устанавливает диктатуру, и тут диктатор решает похитить ее, и она страдает из-за этого. Это совершенно, совершенно история, которая выходит за рамки любого права, любой морали. Я даже не хочу тут придавать какую-то значимость там кавказским этносам или там религии. Просто у всех, во всех базовых нормах и во всех базовых правилах поведения все это ощущают и чувствуют совершенно одинаково, когда речь касается женщин, матери, которая страдает не за то, что она что-то сделала, а просто из-за своего ребенка. Так не водилось даже, я не знаю, в доисторическое время, в каменном веке такого не было. И я закончу мысль, что вот пока она находится в Чечне в этом СИЗО, там, я полагаю, что будет побольше людей вот на низовом уровне, которые могут быть более, ну не то чтобы лояльные, а понимающие относиться. То есть они не будут строго следовать там, закону, чтобы вот все равно, передачки, чтобы были только 30 килограмм за один месяц и так далее и тому подобное. Потому что она сейчас, пока там находится, получает инсулин, получает медикаменты. По регламенту, по идее, мне известно, это невозможно, так нельзя делать. Потому что, по идее, государство берет на себя всю ответственность по медицинскому обеспечению человека, который болеет. А тут в этом регламенте нет никаких параграфов, никаких пунктов по выдаче инсулина, из-за чего она вынуждена получать его от третьих лиц, от родственников, от близких, от друзей. И я полагаю, что в какой-нибудь колонии, где-нибудь там, на Урале, либо на севере, в Сибири, такой возможности не будет. Ну, террор и страх. Мы понимаем главные месседжи и то, на чем держится, в принципе, власть и Кадырова, и Путина. Но он же с него берет пример, я так понимаю. А по вашему мнению, не отобьет ли это желание, знаете, следующим журналистам, следующим адвокатам пытаться приехать на суд и как-то это показать, осветить и поддержать, помочь после этой всей истории? Нет. Это даже мы видим в том же дне, просто потому что пришли ведь другие журналисты, они зашли, они снимали, они фотографировали, они писали, они протоколировали, все, мы сразу же получали всю информацию. То есть, да, было совершено нападение на одну из самых, так скажем, передовых, что ли, я извиняюсь, передовых журналистов, которые освещают тему Чечни, но остальные, они смогли работать. И эти нападения, они происходили, как я уже говорил, очень много раз, постоянно. Эти же нападения, помимо кадыровцев, делали еще и федеральные власти, федеральные войска, когда то есть, Политковская, да, всем известная, которая работала по Чечне, фиксировала военные преступления российской армии, которая очень мешала таким генералам, как Шамана. Так, певно таки є в нас питання. Та, зараз спробуємо перенабрати Абубакара, для того, щоб все ж таки договорити і цю історію. І, відповідно, є пару питань щодо Кадирова, де він пропадав весь цей час, тому що ми вже сподівалися, що... Ну, не те, що сподівалися, знаєте, так тримали трошечки схрещеними пальці і думали про те, що, ну, можливо, ну, раптом щось таке йому дійсно стало поганенько і на тому хоч одна країна вилізе з-під терору Росії, але, ну, бачите, з'явився все ж таки на люди. Чи надовго, правда, питання залишається відкритим. Ну, як ми бачимо, чому я спитала про те, чи...
не стане це приводом для того, щоб більше журналісти і адвокати не їздили та на такі засідання і не намагалися їх показати зсередини. Тому що ми бачимо і знаємо історію з тим, як чиниться спротив на самій території Росії. І про те, що якщо хтось вийде один, ну що я можу зробити? Я маленький чоловік, я вийду з плакатом, мене заберуть, посадять і все інше. І отут от було цікаво, чи така сама історія і в Чечні, коли, знаєте, подивляться на одну журналістку і на одну її історію і скажуть, а ні, я зараз піду і зі мною зроблять таке саме. Чи є оцей страх? От про що я хотіла запитати. Підказують мені, що Абубакар Да, є з нами на зв'язку. Я от чому спросила? Тому що, я ж говорю, коли виходять на території Росії з плакатом «Там нет війни» і забирають чоловічка в СІЗО, то в этот момент остальные говорят, ну, что я могу сделать? Я же ничего не могу сделать, смотрите, я сейчас выйду, меня тоже посадят. Поэтому, ну, как бы, буду молчать и буду терпеть. Вот тут было интересно, в Чечне, вот такая же история, или там этот страх, он как бы, ну, не то чтобы притуплен, он, ну, так просто на этот страх не возьмешь. В Чечне, в принципе, просто не верят в такие митинги, которые ради просто митингов, ради просто выражения своих эмоций, своего политического мнения. По умолчанию всем понятно политическое мнение чеченцев, что они против там, такой диктатуры, против того, чтобы Кадыров занимался подменой понятий, подменой традиции, адатов, подменой религии. И используя эти подмененные правовые, так скажем, поля, да, вершил самосуд над всем народом. Всем это не нравится, это понятно, но выходить на митинг ради просто митинга не видит в этом никакого смысла. При этом есть прекрасные случаи и инциденты митингов, когда во время войны всем селом собирались на митинг перед КПП и забирали оттуда людей, которых похитили федеральные войска. Вот. А потом до этого митинги там, в честь там, президентов, имеется в виду, когда была Чечня независимая, или до этого, когда был огромный, почти месяц, по-моему, длился митинг за независимость в 91-м году, если я не ошибаюсь. И много других ситуаций с митингами. Просто прямо сейчас эти митинги не имеют абсолютно никакого смысла в Чечне, так как людей либо расстреляют на месте и скажут, что это были террористы, либо их родственников заберут и будут ими манипулировать. Просто это просто, в принципе, бесполезно. И даже если говорить об смене режима, то опять встает вопрос о том, что если это будет митинг, то это будет в любом случае митинг за независимость. А если это будет митинг за независимость, то какая речь может быть о независимости, если даже там, мы победим, да, мировое сообщество признавать нашу победу и признавать нашу независимость не будет. Поэтому в Чечне мы находимся не просто в заложниках у Кадырова, да, или у Путина. Мы находимся в этих кондициях заложников, потому что даже когда мы выберемся из этого плена, нас никто принимать не хочет. Тут несколько дней шум был о том, где Кадыров, как-то он так резко пропал со всех экранов, потом, правда, появился, мы, конечно, очень расстроились по этому поводу. Но, тем не менее, есть у вас предположение, где был, что с ним происходило, и, может, у вас есть какие-нибудь приятные новости о том, что он себя плохо чувствует, не знаю? Не, ну, у него тоже точно проблемы со здоровьем, это прям суперочевидный факт, о котором писали очень много раз, и ссылаясь на инсайды, близкие Кадырову, к окружению Кадырова и многие другие. Конечно, вокруг этого очень много и фейков. Это когда чуть ли не дистанционно блогеры или вообще люди далекие от медицины пытаются написать ему диагноз, чем он болеет и как его лечат. Это, конечно, немного странно, но при этом, да, у него проблемы со здоровьем. Скорее всего, мы скоро увидим эту вот кульминацию и окончание. Он с каждым разом выходит в эфир, тяжелее говорит, все больше он такой надувается, может быть, в итоге лоб. Понятно, что из него выйдет. Другое дело, появился Делимханов, и его появление было действительно немножечко удивительным, потому что, во-первых, почему он появляется в Чечне? Он же по официальной этой риторике находится в Белгороде. То есть когда резко это все поменялось, тут было странно. Резко пропал и резко появился. Ну,
Видно, там он был нужнее в это время. Подставить дружественное плечо, поддержать дорогого друга, не знаю, Белгород подождет. Тут надо было, наверное, более какие-то важные вещи решать на месте. Я говорю вам спасибо за то, что смогли присоединиться к эфиру и за ваши комментарии. Дякую. Дякую. Даня. Чеченський юрист і правозахисник Абубакар Янгулбаєв був з нами на зв'язку цієї години. Ну що ж, бачите, поки, значить, будемо спостерігати за, не те, щоб за здоров'ям Кадирова, воно нам, в принципі, як таке, знаєте, що є, що його немає, але тим не менше дуже хочеться, щоб цей терор, він закінчився і на території Чеченської Республіки. І щоб нарешті там запанувала правда, мир і свобода, тому що чеченський народ того явно заслуговує. Тут, як ми відділяємо, знаєте, білорусів від Лукашенка, і тому ми не говоримо про це. Коли ми говоримо Білорусь, то маємо на увазі Лукашенка, а не білоруський народ. Так само, і коли ми говоримо про Чечню, ми відділяємо, да, історію з чеченським народом і з кадирівцями, які, відповідно, намагаються максимально сприяти тому, щоб війна Росії з Україною продовжувалася. Ну, тому що що? Тому що так до них питань найменше. Тому що поки вони не змушені йти і помирати, тому що вони знімають тіктоки, їм немає коли, вони стоять в третій лінії заградотрядів для того, щоб їх там ніхто не чіпав особливо. Ну і відповідно Кадирів собі насолоджується тими статками і тими грошима, які йому виділяються. А що тільки ПВК Вагнер може дозволити собі тримати на іждівенії Путін? Ні, він може дозволити собі ще і Кадирова тримати разом з його світей. Дозволяти йому так от насолоджуватися тим самим життям. Поговорили про всю ситуацію, будемо й далі спостерігати за тим самим. Бачите, мене тішить одне, що коли ми говоримо, чи, ну, певно, тоді немає сенсу боротися далі, то Абубакар каже, є. Ні, є шанс і можливість, і бажання боротися, воно завжди має бути присутнім, воно завжди має місце, і ніколи не можна опускати руки, і ніколи не можна дозволяти злу брати, знаєте, бразди правління в свої руки. Не можна дозволяти цьому злу шеритися цією земною кулею, цим земним шаром, і, відповідно, те, що роблять зараз українці максимально намагаються здолати. Щоправда, це відбувається на нашій території, але вже маємо, що маємо, якщо нам не дають далекобійні ракети для того, щоб це відбувалося на іншій території і не дозволяють того робити. Ну, відповідно, якщо ми то робимо, якщо ми то максимально тому сприяємо, то, відповідно, нагадую вам принагідно і за донати. Донати для наших Збройних сил України і про фонд 24-го каналу. Зараз ми збираємо на радіостанції і засоби зв'язку для Інтернаціонального легіону. Мета цього збору 300 тисяч, 81% ви вже закрили. Дякую вам, наші люди, ви найкращіші. Нагадую вам про це щодня, роблю це ще раз. Тож, якщо ви сьогодні ще не донатили, якщо сьогодні ви ще там забули про цю потребу, або там зараз збираєтесь іти пити каву, то 50 гривень витратили на каву, 50 задонатили на Збройні Сили України і на їх зв'язок, щоб вони точно могли чути один одного для того, щоб зберегти їхні безцінні життя. Дякую вам, не прощаюся, робимо коротку паузу на 15-20 хвилин, потім повертаємося до цієї студії і ще годину будемо з вами разом.